Danfoss Echo – це автономний інтелектуальний електронний радіаторний терморегулятор, що програмується і призначений для керування радіаторним опаленням. Керування терморегулятором Danfoss Echo відбувається через Bluetooth. Ви керуєте роботою терморегулятора зі свого смартфону через додаток. Ви можете запрограмувати радіаторне опалення відповідно до свого звичного ритму життя. Danfoss Echo простий у використанні та заощаджує до 30% енергії при оптимальному тепловому комфорті. Терморегулятор легко встановити і налаштувати. Просто замініть вашу стару модель на новий Danfoss Echo. Завдяки зручному монтажу це можна зробити лише за кілька секунд. За допомогою додатку можна налаштувати терморегулятор або просто увімкнути його. Danfoss Echo – це просто легкий шлях до інтелектуального радіаторного опалення.